взяли, залужили, затягнули, скільки можна, так? Далі ви не затягнете. І потрібно поставити її під діло і крутити, поки воно не зітьме, поки рука не побіліє. Це називається джгут-закрутка. Так, лікарка медицини невідкладних станів Олена Трохимчук практично показує, як зупинити кровотечу. Каже, сьогодні, коли в Україні йде війна, навчати дорослих людей, які не мають медичної освіти, легко. Навчання для бажаючих хмельничан, які хочуть навчитися надавати першу домедичну допомогу в критичних ситуаціях, або під час бойових дій, або під час масових якихось таких критичних ситуаціях в місті. Зупинилися на основних, на зупинці кровотечі, на накладанні пов'язок, на знеболенні, на надання серцевої легеневої анімації, якщо це потрібно. Ми зупинилися на таку коротко на сортуванні поранених і на зонах, де безпечно, де небезпечно, щоб люди в критичній ситуації могли зорієнтуватися. Марина бухгалтер, вона вперше прийшла отримати знання з домедичної допомоги. Каже, що дізналася про навчання від колег. Так, на підприємстві нам сказали, що можна дізнатися про першу медичну допомогу, як оказувати, то прийшла послухати. Зараз такий час. Знову взяли, зібрали і пальчиками запихнули. І ви, виходить, ви виповняєте рану цим бинтом в одну сторону, в другу, в третю, в четверту. Володимиру Павловському 67 років, він режисер та викладач. Також вперше на подібних навчаннях. Каже, що ні в тероборону, ні у військо його не взяли. А коли йде війна з російським окупантом, обов'язок кожного українця бути корисним. Я і всі інші українці мають шукати ті задачі, ті можливості, ті засоби, які можуть допомогти нам рятувати себе, свою родину, можливо, тих бійців. Ми маємо все робити для того, щоб мати якісь мінімальні навички роботи і в плані тактичної медицини, і як зупинити кров, як перебінтувати, як зробити інші якісь засоби збереження життя. Нам треба зараз вижити і перемогти ворога. Віктор Данилевський – учасник бойових дій. Каже, не з чуток знає, що таке війна. Наразі він навчає інших тактичним знанням. Як зібрати тривожну валізку, як поводитися під час повітряної тривоги, куди йти, що робити, якщо раптом під час бомбардування ти опинився в квартирі чи на вулиці. Це допоможе зберегти життя, додає чоловік. Якщо людина знаходиться на відкритій території і їй немає є укриття, вона зобов'язана прийняти горизонтальне положення відносно землі, лягти на живіт, відкрити рота для того, щоб вибуховою хвилею або перепадом тиску не пошкодило для неї слуховий орган. Якщо є можливість закритися або покласти перед собою чи валізку, чи рюкзачок, він дасть додатковий хоча б захист. Лікар та викладач Хмельницького базового фахового медичного коледжу Юрій Горбатюк розповідає, заняття по тактиці та практичній медицині організовані об'єднанням волонтерів «Захист» з самого початку війни. Наразі це четверте. Кількість бажаючих зростає з кожним днем, додає лікар. Саме війна змінила ставлення до цих знань і до багатьох речей заставляє їх переосмислити. Це багатьом врятує життя. До 90% помирає саме із-за того, що поряд не було людини, яка хоча б елементарні речі може зробити. Для усіх бажаючих заняття по тактиці та практичній медицині проводяться щодня. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.